Мене звуть Владислав Бояк. Я потрапив в полон 8 квітня 2022 року у віці 16 років та перебував в полоні рівно 90 днів. Мене звати Віталій. Мені 14 років. Я живу в Херсонській області, село Киселівки. Мене звати Саша, мені 12 років. І я з березня місяця минулого року шукаю свою маму. Ми пішли з дядьком десь в обід погуляти. І якраз їдуть окупанти. І вони зупиняються і перевіряють телефони. Побачили ті окупанти, що ми переписувалися з українськими військовими, забрали нас на заправку, побили нас там по почкам, по лиці. Потім кинули там нас яму, там, де свинячі чи якісь там кишки були. 2 часа ми там побули, угрожали, що гранату кинете, кинемо в яму зараз, застрелимо у вас. Накинули мішок, затяжко ми зав'язали, натягли руки. Вивів мене з машини, наставив на мене автомат та запитав мене, чи мені тебе розстріляти прямо зараз, чи розбити твій телефон. Та потім почався обстріл, і я почув вибух, мене оглушило, і потім я відчув, що в мене щось пече. Я відчув гарячий такий, наче уламок. Я кричав мамі, що в мене болить око, що в мене пече. Ми з мамою шукали медичної допомоги, щоб вилікувати моє око. Пішли на завод Ілліча. Там були військові медики. Вони обробили око, і ми сталися з ними на заводі. І нас всіх взяли в полон. Спочатку нас одну камеру посадили, там, де ми разом були, маленька така була. Зелена, там, де решетки ще були, стальні двері. Потім знову зав'язали очі, мішок накинули, і ми зайшли тоді в підвал уже. А там вже було холодно. Перші 4 дні я взагалі не їв. Нам давали в день 2 ложки макарон, 2 ложки гречки. Ця камера була буквально 3 на 2 метри, там було дуже сильно ехо. І якщо там у самому глибині там когось катувало, там десь за моєю камерою так, метр так 4-5. От це було чутно, як будто біля мене катували. Росіяни говорили, що я мамі не потрібен, що віддадуть прийомну сім'ю в Росії. Уявіть, вони навіть не дали мені попрощатися з мамою. Я кров бачив, коли в камеру затікало. Я боявся вистрілу пістолетом, бо там грали руську рулетку, наугад стріляли з закритими глазами. Коли я зайшов в ту кімнату, і до стелі руками був привішений людина, дротами була за руки підвішена, і цією людиною весь пол був залит кров'ю. Так ще біля нього, знаєте, таке маленьке таке відерце, може там десь на 500 мл на літр, і воно було повністю так, знаєте, залито кров'ю. Біля нього, в цій кімнаті та стояв стіл і спокійно записував російський військовий його показання. І його росіяни 3 дні катували, його катували струмом електричним, його дуже сильно били, там кастетами, прикладами, від автоматів, ногами били. Потім з нього ще, зняли штани, і потім його ще електрошокером вбили там по Італії. Після 3 днів він просто з'їхав з луку. Потім, коли ж він розстрілював порізок, мені потрібно було прибирати кімнату. Я просив, щоб я зв'язався з батьками. Вони мені не давали. У мене був дуже сильний, дуже сильний страх. Якщо побачите, що я плачу, вони можуть розуміти, що я зламався, що все, пора від нього звільнятися. І от кожен день ти прокидаєшся, тобі дуже страшно, бо це як лотерея. Ти будеш жити завтра, чи ти помреш завтра. Хочете це все забути. Потрібно якомога швидше закінчувати цю війну.